пані та панове, хочу завдячити всім, хто прийшов сюди, відсвяткувати разом з нами таку подію, як відкриття почесного консульства держави Ізраїль в Західній Україні з резиденцією в прекрасному місті Львів. Я хочу подякувати всім, хто приймав у цьому участь. Це державі Ізраїль, президенту держави Ізраїль, Міністерству закордонних справ держави Ізраїль, посольству держави Ізраїль, Міністерству закордонних справ України, державній обласній адміністрації, мерії за підтримку, за сприяння, за довіру. Я став на цю посаду у листопаді минулого року. Дещо ми вже встигли зробити. З посольством держави Ізраїль ми привозимо військових ізраїльських психологів. Вони передають свій опит українським психологам у роботі з людьми, які постраждали в зоні бойових дій і отримали різні психологічні травми. З обласною державною адміністрацією, з мерією ми привозимо проматури туристичних компаній, журналістів, релігійних журналістів. Це дуже важливо, щоб освітити, що Західний регіон – це безпечне місце, це цікаве місце, сюди можна їхати, тут можна відпочивати. Взагалі, роботи багато, і це тільки початок роботи. Я сподіваюся, що з усіми вами ми зробимо велику роботу, і зв'язки між нашими країнами будуть з кожним днем укріплятись. Зараз я хочу зробити маленький подарунок жителям Львова, гостям Львова. Це, я сподіваюся, буде прекрасний концерт видатних ізраїльських виконавців Андрій Мура і Даніеля Заміра. Ми привезли шматочок ізраїльської культури у Львів. Я хочу, щоб всі до неї доторкнулись. І наостаннє я хочу побажати у цій ситуації, що знаходиться Україна, в першу чергу, це мирного неба над головою. Спасибі. Будемо робити. Спасибі. Дякуємо, пане консуле. Почесний консул держави Ізраїль в Західному регіоні України, пан Олег Вишняков. А для вітального слова я запрошую на нашу сцену посла держави Ізраїль, пана Елєва Білоцерковський. Орхим нехбадим, хаверим ревтов. Пані і панове. Ми сьогодні говорили дуже багато. І тому я хочу продовжити свою промову. אני חושב שאנחנו דיברנו הרבה מאוד על הפעילות שאנחנו מתכננים לעשות פה, והפעילות הזאת היא בהחלט מאוד מאוד חשובה. Ми говорили багато про нашу роботу тут і про те, що ми хочемо зробити тут. והפעילות הזאת היא בהחלט נוגעת, אנחנו מקווים שהיא תיגע בחיים של כל אחד או לפחות של מרבית האוכלוסייה, אם זה באוקראינה ואם זה בלבוב והמחוז של לבוב. הצעה רובוטה утримує відклик в кожному серці, в кожній людині, в кожній, яка знаходиться як тут, так і в Ізраїлі. ואני חושב שזה נכון לסיים את היום הזה, וצריך לזכור שיש גם את מחר,
אבל את היום הזה לציין במשהו שיגע גם בלב של האנשים. Я думаю, что будет правильно закінчити цей день чимось таким гарним, що торкнеться кожного серця. וכמו שאמר קונסול הכבוד, הבאנו לפה מקצת מהתרבות, התרבות היהודית והתרבות הישראלית. Як сказав же консул, ми привезли частинку Ізраїлю, частинку культурного Ізраїлю. ואני חושב שבישראל מבינים שזה לא מספיק להיות חזקים מבחינת כלכלה, לא, מבחינת צבא, אלא חשוב מאוד גם להיות חזקים מבחינת תרבות. בישראלי דוש דוברי רוזומית שנטילקי ושלבו בודה сильними політично, сильними економічно, як важливо бути сильними культурно. ולכן אנחנו פה איתכם עוד מעט הולכים לשמוע קונצרט באמת של גם של מוזיקה יהודית קלאסית, מוזיקת חתונות יהודיות, ואחר כך אנחנו גם נשמע איזשהו מוזיקה הרבה יותר מתקדמת, מודרנית, ג'אז של שני נגנים באמת מהשורה הראשונה, ואתם, אני לא רוצה להגיד לכם, אבל אתם תראו למה אני מתכוון כשאתם תשמעו אותם. Тому я запрошу вас послухати музику як класичну, так і більш сучасну, яка не хочу вам розкривати всіх тайн і всіх зацікавленості, які ви почуєте, але сподіваюся, що вам це дуже сподобається. אני שוב רוצה להודות לקונסול הכבוד, ואנחנו נעבוד יחד ונמשיך להביא ולקרב את ישראל ללביב ולמערב אוקראינה. Я хочу сказати велику подяку всім, хто приймав участь в відкритті цього консульства і я сподіваюся, що ми продовжимо гарну роботу з вами. І щиро дякую за увагу. Дякуємо, пане посоле, посол держави Ізраїль в Україні Еліав Білоцерковський. І знову ж таки попрошу ваших оплесків, тому що хочу запросити на цю сцену чарівну жінку, депутата Кнесету Ізраїля та екс-міністра пані Софу Ландвер. Я буду переводити себе сама, да? Ерефтов. Ані рацель варих. Это консул Кавод, это шагрир Шельмединат Исраэль, это дипломатия, выбывадай, хаверы парламент Украина. В этом кила Шелеудим Шельвов. Я благодарю всех за проделанную работу представителей... Не так. Я хочу обратиться ко всем. Можно я сама себя переведу? Вы не обидитесь, господа, если я буду говорить на русском языке? Я должна вам сказать, когда-то, много лет тому назад, я учила президента государства Израиля русскому языку. И когда он встал на сцену и говорил на иврите, его переводила милая, красивая девушка. И она так волновалась, что она почти потеряла сознание. Я пришла к выводу, что в такие моменты лучше переводить себя самой. Я хочу поприветствовать всех, кто находится в этом великолепном зале, и поздравить вас с праздником. Потому что частичка Израиля сегодня здесь, у вас на Украине и во Львове. Спасибо вам за это, господин почетный консул.
Я думаю, что вы пришли слушать великолепную музыку, коснуться культуры нашего государства, почувствовать, что такое Израиль. И знаете, помните, этот маленький Израиль в консульстве почета, представительстве Израиля здесь, на этой земле, это часть нашего сердца, часть нашей души, часть нашего отношения к вам, украинские евреи, к вам, Украина. Я не буду сегодня в этот вечер много говорить, но я должна сказать, много лет тому назад, когда только открылся железный занавес, я находилась в какой-то делегации. И меня пригласили на телевидение и сказали в нескольких словах: расскажи, что такое Израиль. И вы знаете, какие слова пришли мне на ум? Мы действительно страна необычная. У нас нету под землей полезных ископаемых. У нас на земле живут умные, сильные люди. Это слава нашей страны, это доблесть нашей страны. И поэтому, когда я рассказывала про этих людей, про экономику, про медицину, про то, что мы сделали, про то, что на песке в государстве Израиль построено государство...